Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми і важливі з цікавими. Ну і сьогодні нашим гостем стане людина, яка 100% відповідає і тому визначенню, і цьому визначенню. От єдине, що будемо, звичайно, сьогодні досить, я скажу відверто, фільтрувати багато тем. Ну, власне, це Віталій Шабунін. Я не знаю, чи треба представляти, що керівник Центру протидії корупції. Я думаю, всі прекрасно знають це прізвище. От. Ну, а чому ми будемо фільтрувати теми? Тому що, насправді, от найперше, що хотів спитати, це прям дуже важлива тема. От у мене Юрій Ніколов якраз в понеділок був, якого ти теж, я думаю, прекрасно. Радефін цей? Звісно. Парахабот. По новій термінології він парахабот. Да. Який дуже правильно сказав, що, насправді, тепер перед кожною людиною, яка займається просто, і просто журналістикою, там, якоюсь публічною діяльністю, а уж тим більше люди, які займаються саме антикорупційною діяльністю, які займаються там державними закупівлями, державним управлінням і так далі, постійно стоїть дуже така велика дилема. Тобто, як так давати по рукам владі в умовах війни, коли не можна протестувати на вулицях, і при цьому, щоб це не приносило шкоду з точки зору підтримки нас на Заході, тому що ви ж розумієте, що будь-яка помилка, будь-які, ну, будь-що, може завжди буде використано з криками «А ну ми же говорили!» Ну от як можна з цими ублюдками мати справу? Ну це ж давайте домовлятися з Росією. І от я одразу хотів спитати, як ти в принципі дієш оці 9 місяців широкомасштабного вторгнення, бо ну якраз тебе це стосується, напевно, чи не найбільше. От як ти взагалі вибудовуєш свою діяльність? Це так, загальне питання. Ну, ми в ЦПК готувалися до війни. Ми чітко розуміємо, чим ми будемо займатися, і значна частина нашого ресурсу зараз йде на адвокатування західної зброї. Угу. Ну, з 5 членів правління, для розуміння, двоє займаються цим фултайм. Відповідно, там майже половина команди тільки цим займається. У нас об'єктивно менше ресурсу зараз на протидію корупції. Плюс третина команди воює в ЗСУ. Чи це означає, що ми взагалі нічим не займаємося? Займаємося. Ну, зупиняємо якісь дурні закони, пробуємо хороші провести, запустили санкційний механізм, який забирає, вже зараз вже працює в Україні. Угу. Але це питання, як бити по руках так, щоб... Це не використали вороги. Так. Да. У нас була політика в організації, завжди була. Тобто ми від самого початку, вже 10 років в нашій організації, ми публічно б'ємо владу тільки тоді, якщо все інше не спрацювало. Непублічні переговори, непублічне вмовляння, експертна дискусія, спроби достукатись через міжнародку. Якщо це все не спрацювало, тільки тоді ми йдемо в драку. Публічно. Ну і це чесно, бо всі розуміють, що... Ну, до цього не пройшло. Після початку війни ми відкоригували політику. Ми двічі пробуємо домовитися непублічно. Двічі. Угу. Але якщо не виходить, тоді вже... Ну, вибачайте. І тут я підкоригую трошки Юрія, якого страшенно поважаю насправді. Це один з ключових редакторів в розслідувальній журналістиці, в голові якого є останні 25 років української корупції. Факт? З юрособами, з фігурантами, прям от енциклопедія. Так от, ілюзією є, що західні партнери не знають, що відбувається в Україні. Знають. Чудово прям знають. Прям все. В ключових історіях все знають. Про дрібне, мабуть, ні, ну і не треба. Але в ключових схемах знають точно. Тому проблемою є не так, що вони знають, проблемою є, коли ця історія вилазить в їхні медіа. От власне. Оце проблема. І тут... Оце Юра й казав, що треба якось. Я, от, наприклад, я вибачаюсь, дуже часто фільтрую базар. І ми фільтруємо. Ми так, ми не фільтруємо, ми двічі пробуємо пояснити. Чому? Тому що якщо проблема є, вона все одно вилізе. Раніше, пізніше, але вилізе. Тому наша, якби, ми переконуємо політичних гравців. Дивіться, друзі, якщо ми до вас прийшли з проблемою, і ви її не рішите. Навіть якщо ми промовчимо, то воно все одно вилізе. Якщо ви сумніваєтесь, то коли до вас прийшли ми, потім прийшли міжнародники, і ви думаєте, що не вилізе, точно вилізе. Угу. Не робіть дурниці. Інколи не роблять, інколи роблять. Дуже залежить. В чому моя проблема зараз, перестрога в українській владі?
В них є думка, яка великою мірою справедлива, що європейський макрофін, у нас типу два пула грошей, американський і європейський. Європейці дають гроші через інструмент макрофінансової допомоги, там 2,5 мільярди в місяць зараз буде йти. Європейці вивели ряд умов. Тобто, робіть оце, гроші будуть. Но політично ми розуміємо, що європейці даватимуть гроші, навіть якщо наша влада не робитиме оцих вимог. Скрипітимуть зубами, ну, якийсь час даватимуть точно. Ну, там, 3, може, 4 місяці, поки це там кінцево вкурвить Європарламент, який-таки нагне Єврокомісію, аби та не давала грошей без виконання вимог. І влада це розуміє. Тому, чи зважають зараз українська влада на вимоги європейців, ну, по грошах я маю на увазі, не зважає. Не зважає. І це проблема. Бо Єврокомісія давати гроші хоче, у Європарламента все більше питань. Ну от сьогодні буквально от ми говоримо, але сьогодні Європарламент проголосував за виділення Україні 18 мільярдів євро. Да, це оця велика програма, яка потім буде розбиватися. Яку нам Угорщина намагалася зірвати. Да. Я просто не хочу не прятати луч про носа господину Орбану. Бажаю вам від цієї душі, щоб вам, європейці, такі фінансування рубанули. А вони збираються, до речі. Давно пора. Це просто після того, як ця істота дозволила собі вийти в шарфіки, після чого, ну от, це ж треба вміти реально вийти, образити от одразу всіх своїх сусідів. Чехів, словаків, румунів, хорватів і ще й українців. Всіх. Бо там, ну, шматки велетенської території в составі Великої Венгрії. Я вибачаюся. Да, не міг... Але і що? Нічого. От, розумієте мою проблему з... Я, якби... задовбалися. Чому нам легше працювати з МВФ, наприклад? Угу. Бо він дуже просто. Оце вимоги. Робимо. Робите гроші. Не робите. Робите. Таким чином ми отримаємо і гроші, і позитивні зміни. Mm-hmm. І от зараз МВФ, буквально вчора вони закінчили... А які там суми, обсяг сум? Там зараз вони погоджують, теж хитро зробили, програму взагалі без грошей. Тобто ми будемо готові з вами говорити про гроші там через 2 місяці, про велику програму. Якщо ви оце зробите і покажете свою готовність. Я щиро хочу побажати українській владі першим особам почути українських експертів з їхньої ж команди. Угу. Бо такі, нам то МВФ, ми європейці, туди розбираємо. Друзі, порахуйтеся. У вас є міністр фінансів толковий, у вас є люди в ОПЕТЛ, які вміють просто рахувати. Без МВФ не пропетляєте. Угу. Там десь я чув ідеї про те, що от ми зараз прям виб'ємо з заходу російські активи. Друзі, зараз не виб'ємо. Не виб'ємо. Це питання, ну, двох років, щонайшвидше. 2 роки, це, типу, якщо от все супер піде, так не буде, але раніше 2 не буде точно. А нам треба гроші, не прямо зараз. Угу. Особливо з урахуванням енергетичної історії. Тому яка наша, як ЦПК, от комунікація з заходом? Дивіться, друзі, нам треба гроші прямо зараз. Угу. Тому от те, що треба в бюджет для війни, для соціальних виплат, для порятунку енергетики, давайте. Навіть якщо наша влада нічого не робить зараз, давайте. Нам треба зберегти країну. Потім розберемося. Але жодної копійки грошей на відновлення в руки влади. А кому? Жодної копійки. А кому? Мені все одно. Напряму своїм компаніям. Створіть окремий фонд. Через Світовий банк. Мені по барабану. Угу. Чому ці гроші не мають піти в руки української влади? Дивіться. Якщо мова про сотні мільярдів доларів. Так. Говорячи з американським істеблішментом, ну, то парламентарі прямо говорять, якщо з'являється в глобальному медіа нормальному один корупційний скандал про ці гроші, ну ті, що на відновлення, ну, це все. Кількість грошей точно зменшиться. Угу. Чи в нуль, чи не в нуль від скандалу залежить, але зменшиться точно. Угу. Давайте запитаємо себе, чи спробують ці гроші вкрасти? Це прям якесь таке... Ну, спробують точно. Ну, Зеленський, не Зеленський, хтось біля нього. Не спробують точно, скандал буде точно. А тепер нехай би ці гроші спробували вкрасти, якби це вони були не української влади. Кампанія американська, яка спробувала би вкрасти, там, ти ж теж не всі світі, або там світовий банк, нам по барабану. Там скандал, міняється їхній менеджмент, але в Україну менше грошей не приходить. Тому, коли гроші у нас в бюджеті, в національному і корупційний скандал, в підсумку ми отримуємо менше грошей. Так. Якщо любий їхній інструмент і скандал, ми як Україна нічого не втрачаємо. Їх проблема.
проблеми їх менеджменту. Ну, тому Бог. З цієї позиції ми говоримо, друзі, є другий аргумент. Дивіться, ви чули, вивалюєте українській владі 100 мільярдів доларів. Це прям треба ще вміти їх освоїти. Приберемо сторону корупції навіть. От приберемо зараз сторону з бік корупції. Це треба вміти ними розпорядитися. Я вам гарантую, що українська влада єдине, чим займатиметься, безвідносно прізвищ, це освоєнням. Реформи, відновлення, рух вперед, структуру. Забудьте про все, вони просто будуть освоювати гроші. Та я думаю, такі бабки. Тому ми завжди розділяємо в дискусії два поли грошей. Гроші прямо зараз треба давати, навіть якщо наші лажають. Треба виставляти вимоги, треба хоч якось, ну, щоб адекватні робилися кроки, але гроші треба тут і зараз. Но оті гроші після перемоги, ні, то інше. Це інша історія. Зрозумів. Ну, в общем, короче, це, звісно, як я і кажу, стила і Харібда якась виходить реально, тому що да, треба підляти. Тут просто так складно, дуже багато речей, про які от і хочеться сказати, і думаєш. Але знову ж таки, от дивись, приклад конкретний, у нас була там історія з оборонним сектором. Це взагалі окрема болюча тема, очень болюча тема. А ти прям думки читаєш, розумієш? Ми дуже глибоко розбираємося в тому, які є перепони, щоб отримувати більше зброї. Ми давно працюємо з західними елітами, вже 10 років. Ми добре розуміємо, як працює цей світ. Якщо вони говорять, друзі, вам треба система логістики, то бляха вона треба. Ну, бо там є норми закону, кінцевий споживач, треба, ну, це треба зробити. Це треба кров з носу, але зробити. І буває, що ти якісь такі от речі пояснюєш по 100 разів ключовим стейкхолдерам. Ніякого розуміння. Ну, так. Поки через медіа не вмажеш, не чують. Вмажеш через медіа, одразу побігли. Ну, в мене питання, навіщо, друзі? Ну, ми ж так не хочемо. Ну, от ми зараз в своїх комунікаціях назовні дуже ми компліментарні до української політичної влади. Прям комплементарні. Ми такими ніколи не були комплементарними. От на зовнішніх майданчиках. Підтверджую і піддержую. І коли там якісь претензії в офісі прилітають, от ти написав в Телеграмі, так ви ж проголосували. Ну я це вам тут написав. Я про це скажу, ну пізніше, після перемоги. Ми все одно вас змусимо це відголосувати. Окей, не зараз, але все одно змусимо. Ну, якщо ви думаєте, що... Це ти про фінмоніторинг і ПЕП? Да, да. Але от зараз багато моїх друзів, і твоїх теж, до речі, знайомих, яким повезло вирватися з держслужби, які сказали, алілуя, Боже, слава Богу, я зможу жити нормальним життям через 3 роки. Ні, я розумію, безумовно, що насправді це історія не проти нормальних людей, а проти тих, хто набрав собі кеша, а потім спокійненько 3 роки там посидів тихенько, а потім хренак із ларька, і у тебе вже бабло, і воно легалізоване. Але з іншого боку, а от мені просто цікаво, це реально має бути от для всіх пожиттєве, чи там має бути якась градація? Наприклад, я розумію, якщо ти там був міністром, окей. А я розумію, якщо ти був, наприклад, ну навіть керівником якогось держпідприємства, теж розумію. А якщо ти був там каким-то, я не знаю, ну клерком рядовим, і ти теж до кінця життя будеш звітувати як ПЕП, і тобі не можна ні нормально ні картку відкрити в банку, і або там будь-яка транзакція, тебе там будуть під лупою роздивлятися і так далі. Я от чисто з цієї точки зору практичної хотів спитати. Давай розділимо. Перше питання, чи можна було скоротити кількість ПЕПів? Так. Можна було, нема проблем. Ми в ЦБК не були проти. От точно не були проти. Бо це останній скандал, про який пан Шабудін якраз розказує. Ми ж не проти. Тобто, да, можливо, не всі чиновники мають бути ПЕПами. ТОП точно мають бути. Але ж парламент не про це голосував закон, не про це була дискусія. Вони всім різанули. Собі, хорошим в першу чергу. Ну, понятно. Якби парламентарі сказали, окей, давайте оберемо сільських голів. Або там держпосадовців третьої категорії. Та нема проблем, прибирайте. Ми не проти. Ну, да, але ж вони собі хорошим прибрали моніторинг. Розумієте, в чому проблема? Угу. І друга історія. А в чому, власне, проблема? Тобто, що це? В чому складність життя? Да. От в чому проблема? Ну, пане Віталій, тут така історія, що, ну, я не буду, з вашого дозволу, прізвищ називати, але просто, ну... Ну, да, в США ваш рахунок відкрити. Не тільки. Не дай Бог, якщо у тебе якийсь бізнес, чи ти йдеш з бізнесом, ну, це все. Це, так, а що ви з бізнесом? З бізнесу треба виходити одразу. Звісно. Тому що бізнесу... Це постійне штормілова цього бізнесу. Причому я кажу навіть не про той момент, що людина там якісь рішала мутіла. Ну, от, наприклад, він був в корпоративному секторі, він перейшов працювати на якийсь час в державу. Угу. Все, треба, от, навіть коли ти вийшов з тієї держави, про бізнес цей забудь, випишись і навіть не згадуєш, що ти колись поруч стояв. А от є такі приклади у нас, хто прям забув?
Бо всі далі в бізнесі. Мартиненко в бізнесі. Ні, ну це велике. У мене насправді купа прикладів є, коли люди реально змушені були виписуватись вообще з бізнесу і казати, да ви що, хлопці, я вже з тим братом не спілкуюся, і маму не бачу, і папу не бачу, бо с**я. Бо постійно... Так, щоб, ну, я просто кожен раз, коли такий кейс беру, я питаю, а давай предметно. Ну я не можу прізвищ називати. Ні, я не про прізвище. Sorry. Я от про, типа, ну, транзакцію затримали на день. На 4-5, а якщо для бізнесу на 2-3 тижні, да, наприклад. Так, це коли не дали інформацію одразу. Ну. Тож, коли тобі написали, дай мені декларацію, то можна кинути лінки, тема закрита. Угу. А можна втикати 2 тижні, сваритися і орати, в кінці кидати декларацію, тема буде закрита. Тобто, але окей, щоб ми це просто провели цю історію, немає проблем в зменшенні кількості ПЕПів, залишивши реально верхній прошарок. Угу. Тільки ж не це проголосували. Більше того, одна з 7 вимог початку переговорів про вступ в ЄС... Кандидатство, те, що ми в червні підписали, так? Да, це посилення фінансового моніторингу. А ми його знищили. А ми його знищили фактично. То навіть з цієї позиції їм ЄС написав листа витувати. Після, да, оцієї історії. Ну, Зеленський же не підписав цей закон. Ні, підписав уже. Уже підписав. Закон підписаний. Уже підписаний. Ну, тобто, встиг? Коли ж він встиг? Минулого тижня, п'ятниця чи четвер. Ну, от прям підписали. Я про те, що, ну, це ж все одно доведеться відголосувати взад. Придеться. Ну, ми там всім зараз постійно не кричимо, але все одно доведеться. Ну, тут буде огляд цих 7 пунктів Європейської комісії. Вона напише, друзі, вас було таке, ви таке проголосували. Відголосовуйте. Ні, ну не сказати відголосовувати. Ну, типу, ну, не виконали вимогу, чекаємо ще рік, а потім ще рік, а потім ще рік. Ну все ж, з грошима гроші даватимуть. Ну тут всі це розуміють. Ну, європейці. Але правильно. Питання в тому, які, коли. Ні, ні, там коли... потім чим більше їхні вимоги і питання нехтуються, тим сильніше і жорсткіше їх будуть ставити. Я теж цим окей. Ну, гроші даватимуть все одно. Ну, щоб ми не... Рухатися в бік членства, коли не виконуються вимоги, не будуть точно. 100% не будуть. Угу. Знаєш, ми себе обманюємо. А хто пролобіював цей закон? Я не розбирався в людях. Голосувала парламентська більшість, яка є слугами народу, ну, яка є партією президента. Там є, поправка сама була від Герасимова з Європейського Союзу, Європейської Солідарності. Серйозно? Так, да, це поправка була ЄС. А як же опозиція, там всі діла, там, та-та-та, ні? Я теж, ну, тобто, ну, але, ну, в чому моя претензія? Ну, голосувала за парламентська більшість. Так, да, поправка Європейської Солідарності, відповідає партія Порошенка. Ну, голосували то слуги, бо у Євросолідарності немає більшості. Підписав же Зеленський. Ні, то очевидно. Коротше, всіх рильця в пушку. Ну, бо всім вигідно виходить ця історія. Звісно, вигідно. Тобто, коли мені говорять, ну от, не треба чіпати, ну, сільські голів, кажу, так давайте не чіпати. Ну, ви ж інше проголосували. І це маніпуляція. Ладно. А що говорить, ну от, якщо не секрет, там, да, без прізвищ, ну, в тебе ж є, безумовно, неформальна комунікація з владою. Що вони говорять з цього приводу? От для чого вони це проголосували? А я не розумію. Я коли питаю в них. І що вони кажуть? Ну так вийшло. Кажу, як вийшло? Кажу, пацани, ну, дивіться, ну, ви ж все, дивіться, от. А воно як-то так само, кажу, да? Ви відключаєте голову, дивіться, для вас же це, бо нічого не міняє. Ви саме при владі зараз. Тобто для вас нічого не помінялося. Вам це доведеться відголосувати взад все одно. Причому чим ближче до виборів, тим більше ми нагадаємо, що коли на Донеччині бої, ви себе хороших від фінмоніторингу рятуєте. І це ближче до виборів, тим більше у вас проблем. Що, ви знаєте, кому це помогли зараз? Попередникам. Да. Бо ті, хто вже 3 роки не при владі, в них зараз літає весь фінмоніторинг, і вони спокійно собі легалізовують кошару. Кажу, ви ж, кажу, вибачте, помогли тим, кого ви ненавидите. Грановським помогли, Мартинка помогли, всі оці шоблі, ви помогли. Кажу, ви, де ваші голови, кажу? Та вони про себе думають, я думаю. Вони ж думають, що вони про себе говорять. Тільки 3 роки вперед. А ці якраз 3 роки тому. Ну, прям ідеально. Їх той, хто їх розвів, розвів їх як дітей просто. От прям як дітей розвів. І хто ж це міг бути цікаво? Ну, правка Євросолідарності, хай думають. Да, я коли чую такі історії, прям от реально сльози душать, знаєте, як то кажуть, думаю, що от вона переплетена заради перемоги української політики. Чому ж? Яка логіка влади? Ну, зараз, типа, ну, війна, блекаути, нікому не цікаво. Я погоджуюсь. Багатьом людям це реально не цікаво зараз. Зараз.
Але ж ближче до виборів стане цікаво. Ближче перемога, поремонтуємо все. Ну, тобто, і тоді ж питання справедливості знов повернеться. Так весна прийшла і... Ну таке, ну але... Хороша історія, мені сподобалося. Я, чесно кажучи, от просто єдине, я навіть пропустив, що ця правка вносилась дійсно депутатом від Європейської Солідарності. Це прям додає цій історії просто от такої, знаєш, античної трагійності і трагікомічності. Трагікомічності, я би сказав. Що ти можеш сказати, скажімо так, давай я максимально оптично задам питання, щоб тобі не треба було одразу говорити без коментарів. Як ти оціниш в цілому систему воєнного військового управління? Вчора тут Дана Ярова була, якраз коли саме треш був там і так далі. Ми дуже багато говорили там про моментів, які от реально говорять, от дуже правильно. Тобто, от ти сказав про логістику. Окей, логістика — це вже історія про генштаб. Це генштаб має логістикою займатися. Але Міноборони мала забезпечити софт, яким би користуватися мала командування сил оборони. Тому 100%. Тут пред'ява перша. Ну ладно. Ні, генштабу я маю на увазі, що насправді більше це пред'яв, напевно, тут не до генштабу, тому що до які до них пред'яви. Пред'яви до Міноборони. Тобто до того, як куди привести з точки А в точку Б. А, скажімо так, що прийде, коли, на яких умовах, хто відповідає, наскільки вчасно, на яких умовах закуплено, і оце от усе. Ну, я ж кажу, я прекрасно розумію, що ти більшість моментів не можеш говорити і не треба, але твоя думка. Я скажу так. Я не експерт в бойовому управлінні і в застосуванні. Я не військовий. Ну так, ми ж не про військовий. Що ми розбираємося в організації? Це в державному управлінні. Я про це і питаю. В побудових структур. Так, так. Зараз армія отримала ресурс, який би ніколи не мала. Звичайно. Людей. Так. Людей, які пішли служити. Угу. Пішли переважно добровольцями. В ТРО переважно. Бо це була найлегша історія. 24 лютого, атака, куди йти, ТРО, відкрито прийшов, взяв зброю, воюєш. Угу. Так от в ТРО зараз зосереджений такий золотий ресурс управлінців, комунікаційників, крутих менеджерів, людей, які вміють будувати процеси, власників бізнесів, топ-управлінців бізнесів. Угу. Це настільки золотий ресурс, що мені здається, мудро ним розпорядившись, армія може зробити з точки зору інституції просто колосальний ривок вперед. З того, що я бачу зсередини, мені здається, що цей ресурс до кінця не використовується. Тобто, коли там продакт, айтішник, який коштує 6 штук баксів в місяць, стоїть на блокпості, це, навірно, не зовсім правильно. Ну, я точно знаю, де його голова принесе армії набагато більше користі з цілим оборони. Але ж ну, досі така проблема дуже велика. Ну, мені здається, що вже все-таки, вибач, я це абсолютно нерелевантна історія, я сиджу по своїх знайомих, але ну, все-таки десь вже в кінці літа більшість тих людей, які, ну, скажімо так, їх мозок можна було використовувати більше, то ну, поступово все-таки вони... Зі сфери комунікації, мабуть, так. Ми говоримо про журналістів, комунікаційників, піарників. Ну так, да, так, да, да. Люди ти поступово... говориш про сферу, так, ну, свою сферу. Да, яка дуже зрозуміла. З айтішниками, правда, важче. З управлінцями ще важче. Це не того, що ну, погане військове керівництво чи немає розуміння. Просто люди реально, ну, то керівництво не то війною. Люди воюють. І об'єктивно, що ти, коли воюєш, тобі важко ремонтувати те, чим ти воюєш. Зрозуміла історія. Я просто хочу звернути увагу людей і, ну, про те, що ну, правда у вас в руках золотий ресурс. Правильно розставивши людей, машина воювати краще буде. Ну, правда краще буде воювати. Мені здається, що оце той проєкт, інвестиція в який дала би армії зараз прям багато переваг. Просто хоча б в ТРО зробити аудит людей, які у вас є, це ж не складна історія. Ні. І правильно їх, ну, наприклад, ну, слухайте, ну, є командування на рівні бригад, де треба тупо людина з мізками, яка вам сервак розгорне, яка, ну, якісь базові речі зробить. І таких людей, айтішників такого рівня в ТРО, ну, тисячі. Ну, просто тримати, ну, зрозуміти, що в тебе тут є, а там є потреба співставити. Я вже не кажу про якісь складніші історії. Там, де людина може, там, ну, грубо говоря, одним постом зібрати на 4 машини. Я про те, що мені здається, що це та історія в ТРО, бо там оцей капітал зосереджений людський, зробивши облік якого,
ТРО може допомогти всім силам оборони колосально і найважливішим людським ресурсом. А чому ти тільки про ТРО говориш, а не говориш про в цілому ЗСУ, наприклад? Просто в ТРО це то, ті були двері, куди цей соціальний капітал постукав в перші дні війни. Бо потрапити в ДШВ було набагато складніше, ніж прийти в пункт тероборони в Києві, де були черги на 4, на 2 дні, я перепрошую. Я про те, що просто в ТРО цей капітал зосереджений. А процедура переведення в армії... Пояснюю. Я про те, що от, той капітал там і лишився в ТРО. Якщо людина робить, очевидно розуміє, що вона виконує роботу, що вона може принести силам оборони набагато більшу користь, вона вже пішла служити, вона до кінця війни мобілізована, вона все одно в армії, ми її оплачуємо податком. І плюс людина розуміє, що може принести більше, а вона застрягла, робить набагато менше, це демотивує поводження. Я зараз не про себе, але я точно знаю таких багато людей. От у мене просто прохання до командування ТРО, у вас золотий кадровий ресурс. Поділіться ним з силами оборони. Цікаво. Окей, добре. А питати тебе саме про систему взагалі управління, особливо на рівні Міністерства оборони. В принципі, ти про це вже піднімав питання, деякі речі. Я думаю, не можу тебе не спитати. Знову ж таки, це питання повторюся, особисто пана Резнікова, його всієї структури, тому що ми ж не говоримо зараз там. Ми не ліземо абсолютно в оцінку дій армії, в оцінку дій Генерального штабу. Це не Віталій, уж тим більше не моя парафія. Ми говоримо саме про те, що ти говориш, державне управління. Бо Міністерство оборони, друзі, нагадаю, це цивільна структура, яким керує цивільна абсолютно людина. Це не військовий. Це, по суті, хто? Менеджери. Найняті для того, щоб могла діяти армія. Тому мені здається, в принципі, цілком нормально про це говорити. Ми не обговорюємо рішення армії, стратегічні рішення і так далі. Ми говоримо про державне управління. В цій історії з системою логістикою IT мені довелося глибоко влізти в питання IT-системи. В сфері оборони. Прям глибоко влізти. У нас є продукти, яким натівські IT-офіцери аплодували стоячи. Хлопці з Міноборонівського центру інновацій презентували систему Дельта на щорічному з'їзді IT-шних офіцерів армій країн НАТО. Там так смішно було. Вони виступають, розказали про українську Дельту, про те, як вони, все прям... Для панів, в НАТО перехід бойових систем Хмару – це 2027-2028 роки. Наче вже в Хмарі. Для розуміння розриву. Плюс це воююча система постійно. Так смішно було. Після хлопців виступає директор технічний НАТО і говорить, що так, ми за 8 місяців, от зараз, розробимо стратегію переходу в Хмару. Залу, там пацани за 8 місяців 40 релізів зробили, оновлень. Really? І що він відповів на це? Він такий, серйозно, да. Реально, їм плодували стоячі. І мені здається, що є продукти, яким треба максимально допомагати. Я так м'яко зараз скажу. Або хоча б не створювати зайвих проблем. Ми, правда, про багато проблем не говоримо публічно. От розумію. Я просто хочу наголосити, особливо в сфері забезпечення оборони. Не бойового застосування, а забезпечення оборони. Так, ми тільки про це. Якщо нам не вдасться в непублічний спосіб вирішити багато проблем, наша політика як організації дозволяє нам вийти публічно. І є ряд проблем, про які знаємо ми і не знають наші союзники України, особливо в оборонному секторі. І якщо єврокомандування, країни НАТО, армії країн НАТО, провідних армій співпрацюють напряму з певними системами чи командами, то в інтересах Міноборони зробити все, що в цих систем і команд було максимальне сприяння. Це ж дуже просто, правда? Я сподіваюся, що комунікаційники Міноборони розуміють, про що я кажу. І мені не доведеться говорити про це публічно наступний раз. Про там всякі зловживання говорити не будемо, да? Зараз НАБУ розслідує справу, НАБУ САП забрало справу такої системи, в яку вгрохали 600 мільйонів гривень ЗВІН. Да. Коли справу забрали, САП забрав собі, САП НАБУ,
то ми побачили, як група, яка за цією історією стоїть, почала максимально швидко бігти, щоб там це легалізувати. У мене прохання. Я взагалі розумію, як працює військовий світ. Люди, які воюють, не мають часу розбиратися. Якась система є, вроді, помочь тебе, поможемо, що нам важко, там щось підпишемо, дамо можливість розгорнутися. Я прям прошу військових дуже бути обережними з тим, що вони роблять з цією системою. От конкретно з дзвоном є провадження в НАБУ і в САП. В НАБУ і САП проваджень не зливають. Я наголошу, не зливають. Добре, окей. Про дуже багато речей хочете тебе спитати, але я прекрасно розумію, що тобі не можеш. Я обмежений як військовослужбовець. І де я не хочу про це поки що говорити, тому що я просто сумніваюся, знову ж таки, згадуючи нашу силу і Харібду, чи потрібно ці речі поки що вносити на загал. Але я просто хочу звернутися до цих людей, Міністерства оборони і так далі. Ребята, не думайте, що ми це не бачимо. Просто не думайте. Не тільки ми. Тобто, друзі, я ще раз дивіться. Ступінь взаємодії військових США, Британії, Канади, Німеччини на горизонтальному рівні такий глибокий, такий близький, що я думаю, що вони знають більше про проблему, ніж навіть міністр, під яким ще 11 заступників. От є сфери, де ми не можемо лажати, ми як держава. От ті сфери, де ми співпрацюємо з країнами, особливо військовими, від яких ми отримуємо зброю, там має бути все ідеально просто. От просто ідеально має бути. Так, так. Добре, і ти згадав про нову ІСАП, які не зливають провадження. Не можу тебе не спитати. Абсолютно очевидно, що після призначення керівника САП, у НАБУ просто, я не знаю, як би це правильно назвати, ренесанс. Так, да, це правда. І такі, знаєш, сатисфакція, тобто НАБУ таке... Враж війшли. Хлопці війшли враж, да. Ну, а тепер за 2 роки погнали, іди сюди. Ну, в мене реально відчуття таке. Так кожен день ми чуємо НАБУ, когось хлопає, підозра, обшук, ще щось і так далі. Тобто це дійсно тільки через САП? Так. Да. От виключно через те, так? В кримінальному процесі ключова роль за прокурором. Ну, звичайно. Детектив – ти той, хто ручками бігає, робить, думає, але прокурор формує доказову базу, формує стратегію розслідування, бере потім цю доказову базу, йде з нею в суд. Ключовий прокурор. І коли з'явився Клименко на чолі САПу, побігло. Тому що він, по-перше, сам вчитується. По-друге, він знає цю проблему, він був детективом. Він бачив цю історію з іншого боку. Угу. В чому проблема? В 14, мені здається, прокурорів пішли воювати. Їх би не мали, по закону, їх би не мали мобілізувати. Вони не мали права, але всі такі. Мобілізнулися вони. Угу. З них 10 готові повертатися зараз і робити свою роботу в САПі. 10 піхотинців глобально погоду на фронті не змінять. Не відпускають. А от 10 прокурорів, сапівців, їх там в сумі 40. Це зовсім небагато. Це зовсім інша історія. Це ж кращі з кращих. Це ті за плечима яких справи. У мене прохання до Офісу Президента. Друзі, знову ж таки, ви ж знаєте значимість цієї історії в очах країн, які дають нам холєра гроші. 60% українського бюджету – це західні гроші. Скоро буде ще більше. Так, скоро буде більше. Зараз це 60. Ви ж знаєте, як багато поля для маніпуляцій щодо корупції з цими грошима. Я спитаю, поля для маніпуляцій. Чи не є мудрим зменшувати це поле своїми проактивними діями? Верніть прокурорів в САП. І тоді питань навіть не буде. Ви самі скажете, дивіться, от ми... А Офіс Президента тобі скаже... А який ми маємо до цього стосунок? Ми не керуємо тут, пожалуйста. Це питання до Генштабу. У вас парламентська фракція. Та а як парламентська фракція впливає? Це маленькі зміни в закон. Тобто вони офіційно точно знають, як це зробити. От точно знають. Я ж тобі недарма кажу, вони точно знають, як це можна зробити. І в рамках закону, і в рамках рішень не в спосіб зміни закону. Тобто просто взяти і перевести їх назад, і все. Є 3 інструменти без змін закону, і є 3 формати змін правок в закону. Вони мають все цей розклад. Друзі, це не про люблю, не люблю, подобається, не подобається. Ви ж розумієте, що права частина республіканців буде мочити допомогу нам цією темою. Так зробіть превентивні кроки. Нащо потім це розгрібати?
Коли вас в дебільний спосіб несправедливо мочила Спаркс, ми стали поруч з вами. Ну, друзі, ну ви ж створили можливості вас мочити. Да, несправедливо, да, ну ви створили можливості. Будь ласка, не створюйте їх далі. Фінмоніторинг, декларування не відновлене, сховані реєстри в незаконний спосіб, до речі. Ну, вони скажуть, у нас війна. От бачите, вже один раз реєстри були, і от бачите, людей ходили по списках, вбивали. Да, по що? Списках власників зброї, реєстру якого немає. І по списках, які були не в електронних реєстрах. Це дуже дискусійна тема, ми зараз її не піднімаємо, бо типу, ну, це зараз не саме проведна історія. Ну хорошо, декларування чому не відновити? Не відкриваючи декларації. Окей, не хочете оприлюднювати. Хай НАЗК дивиться. Хай НАЗК і НАБУ дивиться. Хай правоохоронці дивляться. Хай це буде закритий реєстр, на декларації будуть подані. Що заважає депутатам подати декларації зараз? Вони скажуть, ми і так виживаємо на одну зарплату, а нема ви ще проблем. І декларації хочете від хай, нас. Нема проблем. Нема... Щоб ти жив на одну зарплату. І це так ж не, я розумію, що зараз типу, думка, це не на часі. Друзі, на часі. Бо це забирає поле для маніпуляцій у наших ворогів. Вам нічого закинути не можна. Дивіться, що треба? Декларації ми самі зробили. Прокурори ми самі зробили. Ми проактивні. Ми відкидаємо, нема чого боятися. Ми цінуємо вашу допомогу і зберігаємо ваші гроші. Ми створимо інституції, щоб їх ніхто не крав. Інша позиція, правда? І чому так багато цьому часу присвячують уряди, ну, які нас підтримують? Бо в цих урядів в опозиція сидить. Угу. Їм треба цій опозиції щось відповідати. Так допоможіть урядам, які нас підтримують, Білому дому Байдена, поможіть цим людям контраргументувати наїзд до опозицію, яка мочить їх же тим, що вони, холєра, нам допомагають. Ну, час тут республіканці, до речі, от зверни увагу, як тільки, до речі, змінилися, ну, закінчилися вибори, риторика різко помінялася. Да, але різко помінялася. Але праве крило лишилося. Воно ж нікуди не зникло. Воно не таке велике, слава Богу. Ну, слава Богу, що воно таке, яке воно би мало бути після виборів. Но воно лишилося. Угу. Нащо це поле, нащо годувати це поле оціми історіями? Хороше питання. Як думаєш, от зараз зовсім таке незручне питання задам, не знаю, чи ти захочеш відповідати. Як би це правильно сказати? Ну дивись, наскільки, як би так обережно здати це питання? Я прям я можу не відповідати. Задавай прямо, я ж можу не відповідати. Ну, дивись, є дуже багато, скажімо так, інсинуацій на тему, що значить НАБУ – це рука американців в українській політиці. Що через НАБУ вони, значить, можуть впливати. І взагалі, ну, я прекрасно пам'ятаю, ну, от перед тим, як уже почалися зовсім жорсткі обстріли, ну, скажімо так, хмари почали дуже серйозно, скажімо так, сходитись над головою уже прямих представників, прямо от найближчого кола президента Зеленського, називаємо це так. Я не буду називати прізвищ, тому що в мене там нема доказів на руках і так далі. Ну, це і по справі, звичайно, цієї гуманітарки запорізької, і не тільки неї, і там всякі дізельочики, торгівля там з різними цікавими людьми та на північних кордонах і так далі. Прізвища не буду називати, ну, менше з тим, там ніби навіть обшуки пішли і так далі. От, коротше, як ти можеш весь цей такий мезальянс прокоментувати? Я почну з цієї справи з гуманітаркою. Так. Що відрізняло і відрізняє НАБУ в комунікаціях НАБУ САП від інших органів? НАБУ і САП коментує в публічному полі підозри. Тобто все, що відбувається до підозр, НАБУ і САП не коментує. Угу. У мене питання до НАБУ зараз. Якої холєри ви коментували ці обшуки? От знаю. У мене, от чесно, часу зараз мало. Я би на місці РК НАБУ, Ради громадського контролю, де зараз я не є членом. Угу. Якої холєри НАБУ порушило власну комунікаційну політику і вийшло з комунікацією до підозр? Це про пана цього Євгенія Шевченка мова йде? Ні, там була позиція, там була комунікація НАБУ, мені здається, прям офіційна. Не треба, друзі, давайте, от є ж політики, які показали свою ефективність роками. Не треба комунікувати чогось, поки нема підозри. Бо обшуки, це все... Просто коли ви комунікуєте суспільству обшуки, то суспільство чекає потім результату.
А не всі обшуки закінчуються підозрами. Звісно, на жаль. І от у мене, да, у мене просто тут я, ми перше захищаємо НАБУ і САП, але тут я хочу, ну, типа, дати ляща НАБУ. У вас є хороша інформаційна політика. Коментуєте після підозр. Ну, або коли затримання відбувається, у вас буде прям привручені підозри. Не порушуйте власні політики, будь ласка. Я не знаю, чому ви тут порушили власну політику інформаційну. Не робіть цього більше. Щодо руки Запада. Ну, я не міг не спитати. Я просто кожен раз, коли таке мені говорять, як ти спільно уявляєш? Типу, набирає детектив американського посла. Дозвольте затримати такого-то політика. Ага. Yes! Беріть. Ну, Roger Zed. Терорист. Так, так не працює. Бо є ще прокурор і суддя. Вони теж американські агенти. Ну, тобто, чи йди, типу, в чотирьох любить кол. Hello, Uncle Ben. We are ready. Uncle Sam. Uncle Sam, sorry. Я, Uncle Ben то трошки інший, да. То вже в Лондон, почекайте. Я про те, що, ну, не так працює. Так не працює точно. Ну, типу, що НАБУ – це орган, який займався спеціально збором розвідувальної інформації на користь американських, типу... Американцям не треба українських інституцій для збору розвідданих. Ну, правда. От в чому, а в цьому, ну, точно не нуждаються. От правда. Це дуже добре видно на розвідданих в військовій сфері. Ну, це просто... Долари, друзі, долари. Це найпростіше спосіб. Наявність необмеженого фінансового ресурсу, ти можеш інвестувати або в технології, або в мережу, або в людей. І ще одне питання, яке ти хочеш тобі задати, тут, я думаю, ти зможеш легко про це говорити. Це історія про Коломойського, і взагалі там, ну, Коломойського в першу чергу, і взагалі, ну, тобто ці от позбавлення громадянства, те, що у нас зараз дійсно пішли. До речі, в деякому моменті я хочу сказати, що дуже правильно держава зробила в плані націоналізації, я не буду казати, яких підприємств у кого. Ну, вроді як це очевидно, можете самі відкрити і зрозуміти, про кого йде мова, і чого у нас така недостача зараз в країні, і який же завод це виробляв, і кому він належав. Ну, ладно, хрен з ним, Григорішин. І Запоріжжя трансформатор. Ні, ну тут такий секрет Полішинеля. Але мене Коломойський цікавить. От дуже сильно цікавить історія з Коломойським, якого нібито і громадянство забрали. Правда, от, до речі, дуже цікаво. Нещодавно ж, до речі, Корбан подав в суд на Зеленського, де вимагає, щоб був оприлюднений в суді оцей указ. А вони ж ніби в цьому указі разом з ним йдуть. Мені от самому цікаво, коли буде цей указ. Бо ми ж цього указу не бачили там, де Корбан, Коломойський, хто там Рабінович, і там і низка ще прізвищ. От дуже цікаво це все побачити, на якій підставі це було. Але от зараз в нього там націоналізують підприємства, вроді як і так далі, Укрнафту цілу. Так що, пройшла любов за вялі помідори? Чи що це таке? Я не знаю. Не вірю. Мене цікавить провадження в НАБУ по Коломойському. Ну, ті провадження навколо його першого кола, де теоретично його можна дістати. Він... Ну, тут понятно, да. Чи це буде прям швидко? З такими людьми, як Коломойський, краще довше, але бетон, але надійно, да. От мене оця історія цікавить. Тому що любов така, вона приходить, уходить, гармони, туди-сюди, весна. А кримінальне провадження, воно кримінальне провадження. Ну, я тому за формалізовані історії, а не гормональну любов. Тобто ти натякаєш. Я просто чому питаю, окей, давай я буду тоді набрасувати, а ти будеш це коментувати. Наброшу в якому точки зору, що просто, ну, є така, як би сказати, не знаю, точка зору конспірологічна, що, скажімо так, що таке Укрнафта зараз, чи Укртранснафта. Це розбиті НПЗ. Дуже часто, які зараз тільки, ну, на яких висять просто великі колективи, яким треба платити зарплатку. Тому, в принципі, можна ж на певний час до кінця війни їх віддати на державеньку, а потім забрати назад. Як це було? Націоналізація збитків і приватизація прибутків. Так-то так. Я не готовий про це говорити, я зараз не розумію стану підприємств, чесно. Я не слідкував за ними. На Кременчуцькій НПЗ, от тобі найкращий показник. Я не готовий коментувати, чесно. Тобто мені ця історія цікава кримінальними провадженнями, де людям Коломойського там вже підозри вручені, там приват, і ще цілий ряд підприємств, ну, проваджень. От вони мені цікаві зараз в першу чергу. По громадянству в мене питання до президента, а що там по Львову? Ну, це голова адмінпалати Верховного суду. А я думаю, Львів, а що вже опять у Львові? Вроді ж все нормально. Не місто Львова. Я пам'ятаю. Ну, окей, там забрали громадянство там в Коломойського. А Львов? А суддя Львов? А чого, до речі? А Львов вже пішов. Хоч теорію. Хочу.
Значить, Львов вже пішов відміняти його. Львова викинув з суду, голова Верховного суду. Так. В нас там багато дискусій з головою Верховного, але тут він чинив дуже гідно. Молодець. По закону. По закону гідно. Викинув Львова з Верховного суду. Львов пішов в ОАСК. І в ОАСК, ну той ОАСК, який вже там другий рік ніяк не може парламент ліквідувати, хоча є проєкт закону Зеленського невідкладний про ліквідацію. Коротше, отже, якщо ОАСК винесе рішення, типу, поверну, що рішення незаконне було, і Львов одразу стає знов головою адмінпалати Верховного суду. Якщо в цій історії не буде в нього забрано громадянство, то це рішення ОАСКу, це рішення Банкової. 100%. Тобто, якщо ОАСК бикане сам, відновить Львова, і в нього забрали громадянство, Банкова ні при чому. Ну, тобто, ОАСК, да, пред'ява буде Банкові, чого до сих пір його не ліквідували. Хороше питання, як завжди. Да, але, ну, тобто, але якщо його ОАСК відновлює, а в нього забирають громадянство, питання зняті. Ну, якщо ОАСК Львова відновлює, а громадянство не забирають, то вся ця історія – це операція Банкової, щоб взяти під контроль адмінпалату Верховного суду. Бо Львов буде їм зобов'язаний і буде вічно підвішений. Чекаю з нетерпінням рішення ОАСКу. О, ми теж. А я з нетерпінням чекаю. Боже, ну ми дочекаємось моменту, коли цього утирка Вовка, Аблова і морди в пол. ВАКС працює. Арешт і просто в тюрячку. Чому не можна арештувати? Тому що немає вищої ради правосуддя. Угу. Їх тому не можуть, ну, НАБУ, нема органу, який дозволяє це робити. Ну так, да, вони вже ж суддівський імунітет. Там ВАКС їх доганяє потрохи. І про вищу ради правосуддя тут ще одна історія дуже важлива. Судова. Друзі, у нас просто час закінчиться. Іншим разом. Да. Ну, але, ну, просто, друзі, я ж кажу, ви просто маєте розуміти, що зараз просто дуже складна ситуація в країні, всім це очевидно, блекаути, всі діла, тобто зараз трошки не до цього, але просто черговий раз хочу зазначити, друзі, ми обов'язково в будь-якому разі не відпустимо ці теми. Буде світло, не буде світло, коли воно з'явиться, це світло, повірте. Ніхто не забутий, нічого не забуто. Оце я вам обіцяю на 400%. Якщо щось не може сказати пан Шабунін, то це можу сказати я. То, що не зможу сказати я, ми знайдемо, хто це скаже. Повірте мені на слово. Віталій Шабунін, боєць територіальної оборони, голова Центру протидії корупції. Дуже дякую, що знайшов час. Удачі тобі, всього найкращого. І вірте в Збройні Сили України. Все буде добре, ми переможемо.